Моє вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу у студії Ксенія Сіліна. На площі Свободи у Херсоні відбулася акція до Дня кримського спротиву. Як все було, бачила Аліна Мокляк. Голова Херсонського міського меджлісу Ібрагім Сулейманов розповів про мету акції. Ми сьогодні запросили херсонців підтримати цю акцію, цей флешмоб, щоб кожен своїми силами, своєю власною рукою написав те, що він вважає за потрібне, щоб підтримати наших як політичних в'язних і в'язнів, які знаходяться сьогодні в Росії, так і виразити свою позицію стосовно всіх цих подій. Кримчанин Михайло Батрак, який переїхав до Херсона, один з учасників акції. Він був очевидцем кримського спротиву 5 років тому. Тоді, 26 лютого, кримські активісти вийшли під стіни парламенту Криму, щоб виразити своє незадоволення тим, що відбувається в Криму, а саме окупацію Кримського півострова. І на наступну ніч, на ту саму ніч, Крим був окупований російськими військами. І от тому сьогодні ми пам'ятаємо цю дату, як кримчани намагалися відстояти територіальну цілісність України. А ще мамина розповіла, чому вона прийшла на акцію. Я кримська татарка, прийшла, щоб підтримати свій народ, який став заручником російської імперської держави. Те, що роблять у Криму окупанти, це погано, страждають патріоти наші. Це і українці, і кримські татари. Хочу, щоб Крим повернувся до України. Аліна Мокляк, Денис Рибась, Суспільне, Херсон. До 5-ї річниці окупації Кримського півострова у селі Чонгар Генічеського району відбулася акція солідарності «Крим – це Україна». На заході працювали наші кореспонденти. Сюжет далі. Я сьогодні помолюсь за Україну, на коліна стану перед Богом. Ти врятуй, прошу, мою країну, дай легку і пряму дорогу. Чонгарська сільська голова Галина Коваль розповідає, акції проти окупації Криму проводять у селі щороку. Ми щороку відмічаємо ці заходи. Спочатку спротиву, коли було 27 лютого, саме до нас прийшли вже ці зелені чоловічки. І 7 березня 2014 року ми вийшли на першу акцію. Евеліна Аріфова проживала у Криму, брала участь у Кримському Євромайдані. Згодом – у блокаді Криму. На окупованому півострові, розповідає жінка, залишились її батьки, до яких постійно приходять співробітники ФСБ. Я була активним учасником Євромайдану Крим. Я приймала участь у волонтерській діяльності в Києві. Я виїхала із Криму, щоб допомагати українським військовим. І потім, коли почалась громадянська блокада Криму, я з Києва приїхала сюди і допомагала тут. В Криму залишились мої батьки, до них постійно приходять співробітники ФСБ і проводять обшуки, безперебійно приходять, разів 6 приходили і постійно лякають моїх батьків. По завершенні акції солідарності сільська голова розказала про події 5-річної давнини. Саме отут, напроти сільської ради, зламалися 2 БТРи. Бистренько почали повибігали, почали підтягувати один другого. І ми швидко вибігли з сільської ради і почали кричати, що ви тут робите? Ні слова. Вони навіть нічого не відповіли нам. Тихенько забрались на тягач, пустили другий і поїхали. В'їхали 27-го ввечері. Сплошні були мікроавтобуси, без номерів. Всі ходили у чорній формі, без лацканів, без ніяких етих. Єдине, що сказали, там почали скати палити, попривозили вони ті скати, сказали, що були козаки. Ми залишилися один на один, не знаємо, що робити. Влада, якби нам адміністрація нічого не говорила, і тут було навіть страшно. Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Наша наступна історія про курсанта Херсонської державної морської академії. 2014-го, коли Росія анексувала Крим, йому було 14. Що пам'ятає про ті події, сьогодні Віталій сам розказав нашій Анні Тонг. Вона зараз готує цей матеріал до ефіру, а про нього поки коротко.
Віталій навчається на першому курсі факультету судноводіння. Називати своє прізвище хлопець не захотів. Говорить, більшість родичів залишилися в окупованому Криму і боїться за їх безпеку. На українському телебаченні показували, що йде захоплення самого Сімферополя російськими бойовиками. В школах спочатку у нас були ще українські підручники. Це рік-півтора. Потім швидко змінили на російські. На початку анексії проводили ще факультатив з української мови, але потім і його прибрали. Додали нам нові предмети. Це історія Росії, навчально-польові збори. Програма створена на основі російської військової підготовки. При Україні було набагато краще, ніж зараз при Російській Федерації. По-перше, було стабільніше, заробітні плати були вищими, ціни були нижчими. Повний сюжет дивіться у наступних випусках. Нагадаємо, 26 лютого Україна відзначає День кримського спротиву російській окупації. Цього дня, 2014 року, перед будівлею Верховної Ради Криму відбувся мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Тоді мітингувальникам протистояли проросійські сили. До Дня кримського спротиву відбуваються акції та заходи на Херсонщині. У Генічеську о 13-й від стели Дружби народів стартував автопробіг, а о 14-й запланований мітинг на площі біля кінотеатру «Україна». На цих заходах працює наша знімальна група. Усі подробиці у новинах протягом дня. Це вся інформація на цю годину. О 17-й зустрічайте у цій студії мого колегу Андрія Усова, а я з вами прощаюсь. До зустрічі.